Партію наркотиків вартістю понад 1 мільйон гривень вилучили на Миколаївщині. Масштабну операцію проводили відразу в кількох містах. В обласному центрі правоохоронці затримали 2 чоловіків на гарячому, коли вони робили закладки. Психотропи розфасовували та ховали в горіхах. Наркотики отримували поштою великими партіями, а зберігалися в орендованій квартирі. Тепер ділкам світить до 8 років ув'язнення. Правоохоронці вилучили у зловмисників понад кілограм амфетаміну, 150 підготовлених закладок, 150 пігулок екстазі, 77 марок ЛСД, канабіс, солі, біля 1 кілограму прекурсорів, інші наркотичні речовини, а також банківські карти та грошові кошти.